Ось до цього невеликого будинку вже понад 18 років жителі села Водиця Рахівського району приводять свою малечу на навчання. Це освітній заклад, де 6 фахівців виховують 40 дітей до шкільного віку. Заклад занадто тісний для такої кількості людей. Це підтверджують і вихователі. Більше того, з кожним роком бажаючих віддати свою дитину до садочку тільки зростає. Виходячи з вимог наших умов, то і так як ми знаходимося в орендованому приміщенні, багато дечого можна відмовляємося, багато в чому не можемо проводити на такому рівні, як того потребує програма, але в той же час стараємося. По-перше, ми втрачаємо гроші за оренду бюджету, ми ж оплачуємо до 25 тисяч у рік, ми оплачуємо оренду. Ми ще можемо відкрити групу цю дошкільняти, якби маємо п'ятирічок. Ну там не маємо місця, у нас там дуже маленьке місце, то хатка. Надія на кращі умови роботи та навчання з'явилася у 2013 році, коли село Водиця виграло тендер на будівництво нового дошкільного закладу. Його одразу ж розпочали. За цей час вдалося виконати близько 60% роботи, на що пішло понад 2 мільйони гривень. Перші кошти, які були виділені з нашого бюджету, то було 500 тисяч гривень. Далі нам були виділені обласні кошти 750 тисяч. І ми так почали його будувати. По мірі можливості. Так минулий рік завдяки Василю Васильовичу Петьовці було виділено з державного бюджету. Це перший раз сума 1 мільйон 260 тисяч гривень, яку ми освоїли. Цього року планують запустити садочок в експлуатацію. Справа за малим – завершити ремонт у приміщеннях. І все б нічого, якби не одне але. Грошей немає. Цього року також чекаємо. Нам обіцяють, що фонд регіонального розвитку, в принципі, ми подали заявку на участь у проєкті, і фонд регіонального розвитку обіцяли нам, що в нас включить цей проєкт, так само, що буде фінансування держави. А от в сусідньому селі Верхнє-Водяне великий просторий садочок побудували ще 25 років тому. І через чверть століття в будівлі виникла тільки одна проблема – прогнили вікна. Однак і її усунути виявилося непросто, каже пан Василь. Протягом декількох років з цим питанням зверталися і в сільську, і в районну ради. Та досягти позитивного результату не вдавалося. Літом звернення було направлено ще й до Василя Васильовича Петьовки. Василь Васильович розглянув, і на протязі буквально місяця чи як кошти були виділені із фонду регіонального розвитку. Народні обранці сподіваються, що найближчим часом турботи про те, в яких умовах жителям сіл Водиця та Верхнє Водяне навчатися, працювати та лікуватися, зникнуть.